Із 1 липня в Україні зростуть пенсії. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Підвищення стосуватиметься тих, хто має великий стаж роботи, але отримував низьку зарплату. Збільшені пенсії становитимуть більше 2000 гривень. Прем'єр пообіцяв вирішити усі процедурні питання на найближчому засіданні уряду. Я нагадаю, із початком пенсійної реформи перерахунок пенсії вже відбувся для військових пенсіонерів та працівників небезпечних професій. Жінки, які мають трудовий стаж більше 30 років, і чоловіки більше 35 років, але мали маленьку заробітну плату і мають сьогодні пенсію в районі 1500, вже з 1 липня отримують постійне підвищення своєї пенсії. Тому я би просив всіх взяти це в роботу і відповідним чином, щоб ми в середу ухвалили необхідні рішення.